ЦНА по Солонянській громаді відповідає сучасним стандартам та вимогам Європейського Союзу. Наразі центр надаватиме 127 адміністративних послуг. І людина, прийшовши до нас, написала заяву, на яку їй послугу необхідно отримати, якийсь документ, і через певний період часу вона отримала цю довідку і залишається довольною. ЦНАП створили в будівлі колишнього дитсадка. Він пристосований і для людей з обмеженими можливостями. Всі послуги будуть отримувати в одному місці. Тому наші фахівці пройшли дуже добру підготовку, пройшли стажування, вони вже в нас прийняті на роботу з травня місяця. І сьогодні ми вже підводимо підсумок того, що вони вже готові, сьогодні програмне забезпечення встановлено і працювати. Належний ЦНАП у Солоному створили завдяки програмі «Юліт з Європою». Громада спосеред 45 учасників виграла грант. Програма «Юліт з Європи» зайшла на територію Дніпропетровської області взимку минулого року, 2008 році. Тоді стартував перший раунд програми, і на сьогоднішній день вже відбулося 4 раунди програми. І обов'язково у нас в усіх раундах громади, також міста обласного значення, брали участь. І сьогодні я сказала про те, що найближчі місяці ми відкриємо ще 19 центрів. Це дійсно ті центри, які будуть відкриватися на територіях, які були учасниками першого, другого та третього раундів програми. Наразі в об'єднаних громадах Дніпропетровщини вже 13 ЦНАПів. Загалом їх в регіоні 61. Христина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».